Ну, ще трохи подивимося на себе, можливо, зі сторони, можливо, прямо у дзеркало, але якими ми є. І от свіжа соціологія, друзі. До українського парламенту потрапили б 4 партії, якби вибори відбувалися найближчим часом. У рейтингу лідерує опозиційна платформа «За життя», в них 18,9% і «Слуга народу» 18,6%. Дещо менше в «Європейській солідарності» 15,2%, замикає четвірку «Батьківщина», вона має 12,2%. Це, в принципі, всі партії, які безпроблемно потрапляють у парламент. А ще 7 партій мають усі шанси здолати 5-відсотковий бар'єр. Це «Українська стратегія Гройсмана», «Радикальна партія», «Сила і честь», «За майбутнє», «Партія Голос», «Партія Шарія», «Свобода». Дослідження проводила соціологічна група «Рейтинг». І якраз от цими числами, цими днями ми про це дізналися. Наприкінці січня вони проводили, в тому числі, в перших числах лютого, дослідження в усіх регіонах країни за виключенням окупованих територій. Там було методом телефонного інтерв'ю на основі випадкової вибірки номерів. Опитали 2000 респондентів, що, в принципі, є достатньо поважною цифрою. Ну, помилка, як вони заявляють, репрезентативності не більше 2,2%. Але дуже цікавий момент, коли це відбувалося, ще не було історії з 3 українськими телевізійними каналами. Ми пам'ятали майдани в різних частинах України, пов'язані з тарифами, взагалі тарифні виступи. От на тлі цього якраз там є ще одні цікаві цифри дуже і тенденції. Якраз от звертаємося до Ростислава Балабана, який є з нами на зв'язку. Він кандидат політичних наук, старший науковий співробітник Інституту політичних та етнонаціональних досліджень імені Кураса Національної академії наук України. Пане Ростиславе, я нічого не забув. Добрий вечір. Добрий вечір. Дякую, що ви разом з нами. День сьогодні такий от цікавий, дійсно, тенденції. Я вже про вибори поговорив, але як вам здається, наскільки на цей момент показовими є ці цифри, які ми сьогодні бачили? Ми бачили бажання українців там перезапустити Верховну Раду, там змістити Кабінет міністрів. На 11% за останній місяць зросла кількість людей, які бажають переобрати президента України і так далі. І 89% взагалі підтримує, якщо я не помиляюся, тарифні майдани як такі. Тобто от є тенденція, на вашу думку, в цих цифрах, чи немає, в принципі? Перше, точно зрозуміло, що розпочався новий політичний сезон. Буквально позавчора було все так спокійно, тихо, там реагували на якісь заяви випадкові, так? А тепер зрозуміло, що політичний сезон новий розпочався. Другий момент, щодо соціології. Безумовно, це зондажне дослідження. Тобто проба пера. Чому? Тому що після такої соціології потрібно відкоригувати анкету і далі, так би мовити, робити повномасштабне дослідження. Ми, коли говоримо про парламентські вибори, от два зауваження буквально, але дуже важливі. Перше, по якому виборчому законодавству будуть відбуватися ці вибори? Якщо мова йде про той закон, коли у нас великі регіональні округи, великі регіональні округи. Це що означає? Це означає, що може бути політична сила, яка по всій Україні не бере бар'єр 5%, але вона бере цей бар'єр в регіоні і проводить своїх депутатів Верховної Ради. Тому ситуація така. Ця політична сила точно не включена в цей рейтинг. Ну, наприклад, навіть та ж історія з блоком Гройсмана, да, який по Україні візьме, скажімо, наприклад, 3%, а в регіоні, там, де Вінниця, Вінницька область, 40-45%, наприклад. Так? Угу. Це точно буде означати, що він проводить депутатів, хоча ця соціологія його тут не показує. Це перший момент. Тобто, яке законодавство, це дуже важливо. Тому що мова зараз не йде про загальнодержавний виборчий округ. І друга позиція, що ряд суб'єктів, які точно з'являться у виборчих кампаніях, тут не опитуються. На фоні цих подій, пов'язаних з блокуванням там, чи закриття каналів, так? Один із суб'єктів точно спалахне зіркою, наприклад, юрист Портнов, який набере бали і як юрист, і як борець за відновлення каналів. І він вже зробив заяви і зрозуміло, що є вже шпарини, по яким будуть вигравати ці суди. Але знову ж таки, він в цій соціології не бере участі, його не видно. Так? Але якби анкету змінити і потім поставити друге питання, як ви не будете голосувати, наприклад, за «Слуг народу», куди буде перетікання?
питання про перетікання – це ще більш важливіше, ніж просто от за кого ви голосували. І тому великий блок, скажімо, із «Слуг народу», тому що люди розчаровуються. Це об'єктивний процес, так? Більше того, якісь недолугі заяви від депутатів «Слуг народу», вони навпаки це розчарування підігрівають. І ці виборці, які голосували за «Слуг народу», будуть перетікати. От один із суб'єктів, куди будуть вони перетікати, це буде не європейська солідарність, вони в певній мірі такі антагоністичні, але, скоріше за все, це буде саме політична сила, яку буде там, якщо буде пропонувати, наприклад, Портнов, от до нього буде перетікання. І соціологічна картинка буде абсолютно відмінна. Тобто, до чого я веду? Що ще не всі суб'єкти заявили про свій старт. І ми ж також забуваємо місцеві вибори, де була проявлена партія, скажімо там, пропозиція. Вона ж теж тут зараз не показана, так? Але точно будуть регіони, де обрані від них мери і де, очевидно, очевидно, будуть хороші результати. Пане Ростиславе, ну, нас як медійне співтовариство все ж таки цікаво. Вчорашня оця от історія, ну, вона позавчорашня, пізно вечірня, але вчора це от найбільше було розголосу про ці три канали, президент, оцей рух. Сьогодні ми бачимо там, знову ж таки, поступове зниження його рейтингу. І я ще раз підкреслюю, що на 11% збільшила кількість людей, які говорять про необхідність переобирати президента, а 73% згідно цього ж опитування людей вважає, що Україна йде не туди. Це ж фантастична цифра насправді. Так от методологічно те, що вчора відбулося, це в контексті більше соціологічному, на вашу думку, чи все ж таки безпековому було з цими каналами з точки зору президента, президентської вертикалі, РНБО і так далі? Щоб сподобалося знову ж таки людям і щось хоч щось зробити, бо вчора всі писали на всіх там на соціальних мережах нарешті, ось він, от нарешті. А з іншого боку, сьогодні ми бачимо продовження, але вже якби про яке ви сказали, що є шпарини, за якими будуть цю історію всю повертати назад. Так от що це було, на вашу думку? Мені здається, що це було, як часто демонструє команда «Слуг народу», ситуативне рішення, так? Ситуативне, тобто не на стратегію, не на забезпечення незалежності, не на забезпечення суверенітету. Чому? Тому що ми зараз вже кілька днів, а скоріше тиждень, можливо більше, взагалі забули про тему референдуму, про тему тарифів, так? Про тему, що потрібно формувати потужний уряд з потужним прем'єром, а не хлопців, які зачитують циферки по телефону і так далі. Тобто, якщо безпекова, я це вже кілька разів говорив, якщо безпекова, будь ласка, ми маємо і хочемо довіряти своїй владі. Якщо ви знайшли фінансові порушення, вони мають бути в певній мірі озвучені. Тобто, ну, а фінансові порушення, але десь вони там і вони засекречені, значить, щось не домовляється. Так точно, якщо є контент, ну, наприклад, ці канали генерували якийсь контент, то теж треба цей контент виділити червоним і продемонструвати, що саме оця фраза або саме оце такий заклик є порушенням закону. А в принципі, що нам не подобається канал там чи контент, ну, контент – це контент-аналіз, це теж соціологічне дослідження. Ну, виділяється червоним, і все зрозуміло. Будемо чекати. Ну, тому насправді… Да, насправді… Нас Кажіть, бо я перепрошую. Закінчуйте, пане Ростиславе, я маю на увазі думку свою закінчити. Насправді, ключове питання зараз – формування потенційного, повномасштабного, економічно здатного, сильного уряду з сильним прем'єр-міністром на чолі. Оце ключове питання. А нас кинули в дрязги. Ми цими дрязгами будемо деякий час займатися. І поки ми цим займаємось, йде знищення економіки. Дякую вам дуже. Ростислав Балабан якраз з нами на зв'язку, кандидат політичних наук. Розбиралися ми із свіжою соціологією сьогоднішнього дня.